Увімкніть фари. З 1 жовтня по 1 травня усі водії мають їздити із увімкненими фарами або денними ходовими вогнями, навіть у світлу пору доби. Такі правила діють лише поза населеними пунктами. Це передбачено тим, що у осінньо-зимово-весняний період на дорогах погана видимість, можуть бути снігові, дощові опади або ж тумани. В основному на заміських дорогах водії рухаються з перевищенням швидкості руху. Ну, часто практика, як показує. Це пов'язано з тим, щоб додатково позначити транспортний засіб, який рухається, щоб упередити аварійність на дорогах. Такі зміни до правил дорожнього руху в Україні діють вже 2 роки. Водії, котрі бували за кордоном, кажуть, такі стандарти в Європі запроваджені давно. Тому погоджуються, вимоги до учасників дорожнього руху виправдані. Все задля безпеки людей. Ну, в Європі всі їздять і ніхто не жалується. Добре видно водія і машину, водію машину на зустріч, яка їде. Не їсть багато бензина, світло. 2003 року в безпеці мотоциклу введено правило, що фара має бути включена завжди. Хоч днем, хоч ночі. Відтак є й такі, котрі такої думки не поділяють і не розуміють, навіщо вмикати фари вдень. Мовляв, і так видно. Інспектори ДАІ наразі попереджають, а далі несумлінних водіїв штрафуватимуть. Декотрим водіям потрібно сказати це відповідно до закону. Тобто, дистанційно ми не можемо ними керувати, якщо ми не маємо законодавчої бази до таких водіїв. Відповідно до статті 122 частини 2 Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено штраф від 425 гривень до 510. Однак ми звертаємося з роз'яснювальною роботою, щоб упередити таке порушення водіями і, звичайно, упередити аварійність на дорогах.